Організація надає допомогу серцево-судинним, судинним мозковим захворюванням. Тобто ми повинні доставити визначений терапевтичний відділ. Тобто ми сьогодні, якщо ми говоримо, ці машини будуть стояти, беремо пункт тимчасового базування, Нехороща, там Оболонь, Градяц і Сінча, ці машини теж по кожній, по одній машині піде. Що ще тут цікаво, що тут є повноприводні машини, 25 повноприводних машин, які передбачається поставити в кожен район. Ми не говоримо сьогодні по містах, я думаю, по містах ми більш швидше сніг почистимо, чим по тих територіях.